Правда від Кремля вимагають матері школярів, які загинули під час теракту у Беслані. Вони подали позов до Європейського суду із прав людини. 4,5 сотні заявників вимагають від Москви пояснити, чому правоохоронці не запобігли теракту, а ФСБ та армія застосували надмірну силу під час визволення заручників і умисне знищували докази. За попередніми прогнозами, розгляд справи триватиме кілька місяців. 10 років тому у Бесланській школі під час першого дзвінка терористи захопили понад 1000 заручників. 334 людини загинули під час штурму школи російськими силовиками. Із них 186 – це були діти.